Мене вразило море. Воно було дуже гарне, солоне і тепле. Ще мені сподобався фестиваль цитрусових. Там було дуже багато фруктів, емоцій, і всі завжди підходили до нас і фотографувалися. Ще мені сподобалися фігури з цитрусових. Їх було дуже багато, вони були дуже цікаві. Вони були зроблені із мандарин, з апельсинів, з лимонів, з гранатів і дуже багато різних фігур там. А які саме фігури, що то було? Були фігури черепах, машин, різних звірів, тварин, слонів, ведмедів. Фестиваль тривав 5 днів. Ну, ми, в принципі, тих 5 днів були. Тому що кожен день були якісь заходи, були заходи там з екскурсіями, з виїздом кудись. І були святкові заходи, де ми приймали участь в святкуваннях, в святкових заходах. Ось там 2 дні були паради, дефіляди, виступи на різних майданчиках. Був ще такий цікавий момент, коли ми робили в параді дефіле. Наша дівчина в кінці, ми там танцювали кусочок квітів України перед трибунами, де сиділи керівники міста, регіону, тому що цей фестиваль разом робили. Мерія Мірсіна і губернатор робили разом, тому що це якби регіональний фестиваль. Ось, і наша дівчина подарувала, піднесла справжній живий каравай губернатору цього регіону Мірсіна. Там турки були в захваті,